Це відео зняли містяни. Кінцева зупинка маршруток на житловому масиві «Перемога 6». Нашли, де? Тут масово справляють нужду просто на узбіччі і прямо на очах у перехожих. Практично всі водії. Кожна друга маршрутка зупиняється саме через невідкладні потреби. Так триває довго. Місцеві натякають на десятиліття. Кожного дня, починаючи з 6-ї години ранку, спостерігають через вікна своїх квартир походи маршрутників до імпровізованого туалету. Маршрутчики – це журчання. Регулярно все починається з 6 утра. Нічого не міняється. Сморід тут відповідний, особливо влітку. Навіть вікно, кажуть люди, відкрити неможливо. Окремого цивільного туалету немає. Диспетчер 19-го маршруту Наталія пояснює. Раніше були домовленості із сусіднім кафе. Ходили туди. Наразі його закрили. Раніше був туалет, от кафе було, був туалет. Ми туди ходили. Начальство договорилося. Тепер одні стоять аж там в лісочку, їздять в пітлайн. А інтервал 4 хвилини. Успіває водитель сходити в туалет? Не склалося тут із біотуалетом. Один єдиний загинув смертю хоробрих. Інші не встановлюють. Немає де. Куди тут, якщо везде стоять дома жилі? Хто? Жильці самі будуть возмущатися. Треба ж, щоб хтось приїжджав їх і забирав. Потім немає надіжди на те, що його не спали. От теж та сама історія. В кафе був біотуалет. Його спалили. Розбиратися із маршрутниками місцеві викликали навіть поліцію та завалили міську раду скаргами. Ну, це, я думаю, що власті повинні рішати і здати якийсь приказ, там, хто виконавець. Я так розумію. У міській раді пояснюють, відповідні умови для своїх водіїв повинні забезпечити перевізники. На цьому наполягає закон України. Або встановити біотуалети, або домовитися із сусідніми закладами. Так, є дійсно проблема в цьому місці, але вона більше пов'язана з людським фактором. Тобто там близько 4 місць є, де можна сходити по нужді по своїй, але водії чомусь обирають саме міські дороги. Міська влада може, наприклад, допомогти із місцем для тих же біотуалетів, але точно не з їхнім встановленням. В понеділок ми також скликаємо нараду із цього питання, в тому числі з усіма керівництвом усіх автопідприємств, тому що за останні півроку, наприклад, до нас не зверталися з приводу встановлення біотуалетів у тупіках. Проведемо додаткове обговорювання цієї питання та вирішимо, в яких місцях ще наявні проблеми, що водії не можуть сходити до туалету. Така проблема не тільки на Перемозі. Потерпають і на Тополі, і на Фрунзенському, і на інших кінцевих зупинках.